Та-та-там. Бачите, що в мене у руках? Це в мене геймпад від Xbox. Так, я граю у Xbox, і, будь ласка, я можу зняти вам те, що я граю, щоб ви не мали сумніву, що це я просто так, знаєте, роблю якесь рекламне відео. От, будь ласочка, я граю у Star Wars Battlefront. Вибачайте за те, що у мене там усе розкидано. Просто, знаєте, це моя робоча студія. Але що ж це таке? Бо це не зовсім звичайний геймпад. Це просто модифікований геймпад. І це сама крутелезна модифікація для геймпаду Xbox, яку я бачив. Ви ще подивитесь на розпаковці, що це таке. Але це, як воно називається, суперпак з 1000 мА батареєю. Він програмуємий, він додає функцію сумісності з Nintendo Switch з гіроскопами, Nintendo Switch Pro Controller. Також він додає до нього, до цього геймпаду, режим сумісності. Не так, він робить з цього геймпаду режим Elite Pro контролера для персонального комп'ютера. Також тут є додаткові ось такі кнопки для Elite Pro контролера. Це не все, бо в нього є кейлінкер на смартфоні, через який ви можете просто робити усе, що заманеться з цим геймпадом. Ви можете його програмувати, ремапити, ви можете керувати усім, навіть задавати, скільки він часу буде працювати до дотику першої кнопки. Ну, наприклад, якщо він просто лежить, щоб він вимикався. І це ще не все. Тут є макроси до 42 натискань. Неймовірна штукенція. Тож, на каналі Технозон Україна самий-самий крутий модифікатор для геймпаду. Поїхали. Так. Ми з вами на AliExpress. Звісно, я повинен був вам показати, скільки він коштує, де я його купував. Купував я його у RetroFlag Store. Це офіційний магазин RetroFlag. Я купував його, правда, на Амазоні трохи дорожче. Якщо ви у Європі, то, звісно, давайте так. Я посилання на AliExpress, на Amazon, на усе це закину в опис під цим відео. Можете піти подивитися. Далі. Що вони тут заявляють? Що він робить з Xbox контролеру сумісний з Nintendo Switch'ом, motion сенсором і з wake up function, з функцією прокидання, тобто повністю сумісний. Також перемикає Xbox Series контролер у Elite Pro контролер для PC. Він може працювати від повного заряду акумулятора більше 8 годин. Ну, щоб ви розуміли, ці батарейки, які є у Xbox контролерах, вони просто задовбали. Я навіть, знаєте, що на нього зроблю? Я навіть чорний силіконовий чохол на нього прикупив, бо він білий, а цей суперпак батарея, вона чорна. Ну, от. Він підтримує X-Input мод для Вінди, він підтримує Switch Pro мод, подвійний режим, та якщо ви його вимикаєте, ві контролер працює як оригінальний контролер, який підтримує і мікрофон, і навушники, і цей режим використовується на нашому геймпаді. Також він підтримує турбофункцію, в ньому є гіроскоп, функціональні кнопки, в нього є, ну, звісно, ось, дивіться, button mapping, buttons record, тобто це дві додаткові кнопки, які в нас мають запис макросів. Також є додаток на Android, на App Store, для того, щоб ви могли його оновлювати, щоб ви робили мейпінг, щоб ви керували вібрацією, щоб ви керували сенсивністю джойстиків. Він усе підтримує. Він повністю становиться кастомізованим геймпадом від Xbox. Неймовірна крутелезна річ. Тож, ми зараз, а знаєте, що хочу ще? Хочеться перевірити на Андроїді, але він не під'єднується. Я скільки не пробував, він з цим суперпаком не під'єднується. Тож, зараз переходимо, робимо розпаковочку, підписуємось на наш канал та натискаємо дзвоник, а потім, ну, трохи пограю на Xbox, поясню чому трохи, бо просто перевірити сумісність. Ні більш, ні менш. І, звісно, під'єднаю на персональний комп'ютер. Свіча зараз немає, тому свіч ми трохи пропустили. Тож, перейшли.
Розрядився падлюка така. Ну, що то зробиш? Що так Xbox зробили? Бачите, що батарейки ці постійно змінювати. Так, ви можете купити акумулятори, але кому це потрібно? Давайте так, ну, ми ось це беремо. Це найкрутіша штука для Xbox Gamepad, яку я бачив. Найкрутіша. Ну, я вам чесно кажу. Давайте так, достаємо. Раз, два і три. Тепер дивіться. В нас є battery pack на 1000 мА. Ось такий ретро-флаг. Беремо і вставляємо. Все, в нас є battery pack. Ну, є, звісно, дріт зарядки, він Type-C на Type-A, і це не дивно, бо на самому Xbox Type-A вихід. Давайте так, ми беремо і встромляємо ось цю штукенцію. Обана! А в нас з'являються додаткові два лепестки ML і MR. В нас є додаткова панель, ось дивіться, індикації. Це в нас, ну, ось це заряджання, це в нас спарювання та режим роботи. Також в нас є function кнопка, це для запису макросів підходить, і є кнопка спарювання. Є Type-C. Type-C тут, дивіться, Type-C тут не сквозний, в нього є плата керування. Type-C не сквозний, один входить у сам контролер, і в інший ви встромляєте зарядний пристрій. Також в нас є перемикач X і S. Ну, S – це, звісно, Switch, Nintendo Switch, а X режим – це в нас… Ой, як воно вібрує. А X – це в нас Elite Pro Controller, режим Elite Pro Controller для персонального комп'ютера. Це неймовірно. Дивіться, як воно дуже прикольно так лежить у долонях. Давайте так. В мене є така, ну, зарядочка. Ну, він заряджений. Я вже його користувався їм. Дивіться, він почав заряджатися. Тут є індикація. Ну, він закінчує заряджати, тому показую 1 Вт. Воно індикація зарядки. Якщо воно горить, то воно вже заряджено. Якщо блимає швидко-швидко, то це воно розряджено. Якщо ось таким чином блимає, то це воно у процесі заряджання. Є інструкція, і тут в нас така досить цікава інструкція. Воно пише, що є тут сумісність з Nintendo Switch, з motion-сенсорами, тобто він буде, ну, використовувати motion-сенсори цього battery-пака. Також він, бачите, якщо ви... Ну, якщо ви увімкнете S, то це Switch. Якщо середнє, ну, ось таке, посередині вмикнули, то це в нас режим Xbox контролеру, і він автоматично буде працювати за замовчуванням з вашим Xbox. І якщо перемикаєте на X, то це в нас Elite Pro Controller. Вимикаємо Elite Pro Controller. Далі. 1000 мА battery pack. Показують, як його інсталювати. LED статус. Перемикач режимів. Ага, в нас є Turbo Auto Function плюс інша опція. Тобто, якщо ми хочемо Turbo якийсь варіант, то ми Function та якусь кнопку, і воно вмикає режим Turbo. Далі, в нас є макроси можна писати. Для того, щоб писати макроси, ми затискаємо Function плюс MLRMR, тобто три кнопки для запису. А ну, ні, мабуть, одну якусь. Ну, стоп. Це не дуже важливо. Також в нас є макрос Preservation, тобто ми натиснули, воно почало блимати таким блакитним вогником, ми понатискали те, що нам потрібно, до 42 натискань, і потім натиснули на ту кнопку, яку ми програмували, і воно записало цей макро, і можна його видалити. Також в нас є тут, дивіться, в нас є додаток, ми можемо керувати тепер цим геймпадом. Він трохи в мене, бачите, заюзаний. Ми можемо керувати цим геймпадом. Є такий кейлінкер. Давайте я зараз вмикну якийсь режим. Наприклад, у X. З'явився суперпак. Натискаємо суперпак. І тут в мене дуже цікаві опції з'являються. Бо я можу
Знаєте, що робити? Я можу його, йому робити ремапінг. Тобто я можу ремапити натискання цих кнопочок. Є в нас регулювання джойстиків. Ми можемо керувати мертвими зонами та ще й робити реверс XY цього і XY цього геймпаду, ну, джойстика, і їх змінювати положення. Тобто їх можемо змінити, ну, якщо якась гра в нас. Ну, наприклад, я грав у якусь гру, і там було на цьому геймпаді керування. Мені було, ну, на цьому джойстику мені було досить некомфортно. Комфортно. Також ми можемо, дивіться, можемо регулювати з вами мертві зони, керувати тригерами. Ми можемо, дивіться, ми можемо виставляти зону керування тригерів. Також можемо їх змінити. І в нас є керування моторами, вібромоторами. Також в нас ця штукенція. Може оновлюватись, і, ну, ми можемо зробити кейтест, ми можемо апдейт апа зробити і оновити версію самого ось цього пристрою. Ми його оновлювали, ось ви бачите, ми його оновлювали з 1.23 на 1.24, тобто ми ще оновили цю штукенцію. Досить крутелезна річ з керуванням через... Ну, воно коннектить не до геймпаду через Bluetooth, ви можете керувати вашим геймпадом, коли ви граєте, воно коннектить до самого пристрою. І, звісно, досить цікава річ. Ну і то ще не все. Коли ми це все подивилися, якщо тут натиснути, тут є в нас ще деякі цікаві налаштування. Наприклад, ми можемо керувати турбофункцією, ми можемо турбувати різноманітні кнопки. І під кожен режим турбо ми можемо з вами ще й виставити швидкість та ще, бачите, можемо, ну це в герцах. Дуже корисна річ, коли ви у когось швидко намагаєтесь стріляти. Ну, ось таким чином, давайте передамо. Так, у нас його записало. Також в нас є керування макросами, це якщо воно в вас, ну от макро-ML. Кнопка, ми можемо тут керувати макросами, ну, наприклад, натиснули записати і спробуємо щось зробити. Ось ми пишемо макрос, що воно повинно робити, коли ви макросите. І потім ми зупинили і записали цей макрос туди, куди хочемо. Також в нас є у Acer, є калібровка сенсору і виставлення часу до вимикання контролеру, якщо він просто лежить. Також, я був би не я, якщо б я не прикупив ось таку чорну хрінь силіконову, для того, щоб він був не білий на фоні ось цієї штукенції. Тож я одягаю цю штуку. Дивіться. Вдягнув. Ще вдягнув, але її треба допрацьовувати. Я посилання розмістив теж у описі під цим відео. Отак, все. Дивіться, яка цікава штукенція. Але під цю штукенцію мені треба допрацювати його. У комплекті в мене ще є ось такі резинові накладки. Я їх не використовую, бо сам геймпад мені подобається так ліпше. Тобто я тут підріжу трошки, я тут, щоб я міг оперувати ось цими лепестками. Я їх виріжу зараз і все. І в мене буде цікава річ. Ну тож, хлопці, пішли пограємо. Слухайте, досить непогано виглядає. Ну не знаю. Поїхали. Ну що ж, ми на Xbox'і, дивіться, наш геймпад просто увімкнений у середньому режимі. Тобто просто перемкнули на середній режим, і він працює як оригінальний геймпад Xbox. І ніякої різниці для вас не буде, бо це, ну, оригінальний геймпад Xbox з усіма оригінальними плюшками. Ну давайте підемо у головне меню. Ми бачимо, що праворуч уверху в нас є індикатор батареї, він повний. Також, якщо підемо у аксесуари, то бачимо, що це просто геймпад, і можемо його потестувати, понатискати якісь кнопки, і воно все просто-напросто працює. Добре, він навіть оновлюється. Давайте ще одну гру запустимо. І, звісно, просто ніякої додаткової індикації немає. Просто граєте без будь-яких
приколів, скажімо так. Так, а де там у нас? Там зводний щит. Де там? Де хто? Де хто є? Ну, йди сюди. Опа. І все. Ну, клас. Клас. Просто граємо. Просто граємо і насолоджуємося, бо, чесно кажучи, батарейки у Німеччині коштують не дешево. Та і в Україні вони не дешево коштують. Якщо ви купуєте... Але, знаєте, дехто купує акумулятори. Так, акумулятор вихід, але в мене, коли падає заряд акумулятора, він не видає 1,5 вольти, а видає тільки 1,2, воно починає в мене глючити. Не знаю, чи в того, чи в кого є таке, але в мене так. Ну що, перейдемо та спробуємо на комп'ютері. Вибачаюся, хлопці, що пишу у столь незвичному форматі, бо хочу вам показувати одночасно ще й геймпад та його індикацію. Ви бачите, що зараз він горить зеленим, бо для того, щоб його... Ну, давайте я включу запис екрану. Ми просто йдемо у Bluetooth налаштування. Для того, щоб його під'єднати, в мене зараз Xbox Wireless Controller, ви просто його вмикаєте у режим X. Ну, давайте я вам зараз покажу. Зараз я тут... О, ось так от. Тобто оцей режим X вмикаєте і просто натискаєте Pairing Button. Ось, Xbox Wireless Controller, натискаємо отримати, точніше під'єднатися. Воно підключає зараз. Ех, пересвітики. О, під'єднується. Зараз блимає. Чекаємо. О, під'єднано. Натискаємо. Усе готово. Дивіться, зараз ми запускаємо геймпад тестер. Просто стартуємо і почув. Так, він просто працює як звичайний геймпад. Дивіться, і якщо я натискаю на макрос, то воно просто відпрацьовує оті усі кнопки, які я йому назаписував у додатку. Дивіться, воно вниз пішло, там ще якусь кнопку натиснуло, тож усе це просто працює. Давайте трохи здвину камеру. Далі. Ми спробуємо, звісно, з вами пограти і запустимо просто Mortal Kombat, бо тут буде видно, як працюють макроси. Тож ми просто запускаємо. Давайте, чекаємо. Так, так, так. Натискаємо кнопку. Оновлення даних. Ну що? Ну, якийсь бой зараз ми з вами проведемо. Так, трохи знизимо гучність, поїхали. Оберемо. Ну, звісно, ми Скорпіона обираємо. О, так, поїхали. Давайте, надаємо йому по дупі його. А тепер дивіться. Ну, воно просто працює, як звичайний геймпад. Я начебто його під'єднав до... ну, я зараз натиснув на макроси, і він просто відтворює те, що я йому назаписував. Трохи воно гальмівно було, бо його треба було налаштовувати. Але він досить непогано працює. Давайте надаємо цій падлюці по пиці. Нормально, нормально працює. Давай, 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 давай. Є, є, є. Ну що, доведемо його до сказу. Слухайте, ну, якщо я купую за 39 баксів, ось це от такий суперпак на 1000 мА, і я отримую ще універсальний геймпад, то це одне з моїх самих улюблених рішень, я вам чесно кажу. Якщо ви не граєте на Xbox, то, звісно, ну, давайте далі спробуємо у Steam зайти, бо ми повинні... розуміти, що у Steam в нас теж буде сумісність. Давайте, чи бачу його Steam. Steam, давайте, контролер. Так, натискаємо на тест. Є, і просто тестуємо той геймпад. Так, усе це натискається, все це працює, все це добре, навіть непогано відпрацьовує, тож я не бачу ні, жодних питань не бачу. Так, далі. Я натиснув на макроси, воно відпрацювало макроси. Давайте спробуємо гру, чи буде воно працювати добре у грі. Бо це все-таки Elite Pro Controller з макросами, з налаштуваннями. Давайте натискаємо грати.
І поки будемо грати, я ще й зроблю висновки. А висновок в мене такий, що якщо ви користуєтесь активно Xbox-контролерами, то я думаю, що це один з найліпших апгрейдів, які я бачив. Ну давайте застрелимо вовчків, бо з таким геймпадом це досить легко зробити. Якщо, ну знаєте як, в мене таке, якщо я використовую якісь дешеві геймпади, то звісно там є деякі трабли. Якщо використовую якісь нормальні геймпади, то вицілити вовчка — це досить така нормальна ідея. Ну давайте, клац, один вівчок, вовчик, вовчиків, вовченяток, є один і є інший. Тож, хлопці, рекомендую, посилання в описі під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон. Україна, звісно. На все добре.